Історичні події через призму сучасного мистецтва. У музей «Територія терору» приїхала мандрівна виставка, присвячена Революції Гідності. Ідея створити проєкт народилася ще на початку Майдану, коли студенти Академії мистецтв готували дипломні роботи. Саме тоді спільною для всіх темою вирішили обрати події, що відбувалися у центрі Києва. Я зібрав їх і запропонував залишити ці теми на колись, попередні, і зробити темою єдину для всіх студентів Майдан. Лише байдужий або сліпий не міг побачити, що твориться явно щось неординарне, небуденне, а напевно історичне. Кожен із авторів втілив у постерах своє бачення революції. Студенти-дизайнери працювали над проєктом майже півроку та разом з мітингувальниками брали участь у подіях Євромайдану. Роботи є правдиві, в тому є ця власна емоція, в цьому є сила цієї виставки, що вони є, кожен з тих молодих людей, які робив роботу, він робив роботу чесно. Це так, як іконописець, який пише ікону, і він має в цей час молитися, і він має мати якісь певні відчуття великі, світлі. Так само цей студент, який робив плакат, він робив його чесно. Разом із роботами студентів на виставці також презентували експонати з Фонду Національного музею Революції Гідності, який скоро мають відкрити у Києві. Львів вже п'яте місто України, куди завітав проєкт. У подальших планах – поїхати на Схід. Ми розуміємо ціну, яку заплатили українці за можливість далі боротися за свою незалежність. І, звичайно, що тільки пам'ятаючи, тільки постійно роблячи якісь висновки, постійно повторюючи ці уроки, ми зможемо надати рух тим подіям, які започаткував Майдан. Побачити арт-проєкт київських студентів у Львові можна буде ще впродовж місяця. Виставка триватиме до 27 січня у музеї «Територія терору». Тамара Данилова та Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.